У Луцьку рятувальники ліквідували наслідки негоди, що пронеслася областю 23 червня в обід. За інформацією рятувальників, в Волині о 16:25 працівники ДСНС виїхали за викликом на вулицю Коперника в обласному центрі. Там пориви вітру зірвали металеві листи з покрівлі житлового будинку. Деформовану металеву конструкцію, закинуту на дерево біля будинку, зняли. Крім того, працівники групи рятувальних робіт виїжджали за викликом на вулицю Братковського у Луцьку. Там вітер повалив дерево на проїжджу частину та припаркований обабіч автомобіль. Рятувальники прибрали гілля з автівки та звільнили проїзд.